У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича оприлюднили перші рейтингові списки студентів, рекомендованих до зарахування на перший курс за держзамовленням. Юліана, аби застрахуватися, подала документи на 3 спеціальності, але пройти вдалося лише на одну. Вступила я на філософсько-теологічний, а саме на спеціальність соціологія на держзамовлення. Ну і чекаю, що вже 1 вересня, коли вже приступити до навчання. Великий набір, але ще не втрачаю надію, що в другу хвилю я таки потраплю на держзамовлення. А от майбутня студентка Марія ще з 5 класу мріяла стати педагогом. Нині під стінами університету з нетерпінням чекає остаточних результатів. Поки що ситуація така собі, не дуже втішна, але я надіюся на Бога, що Бог мені допоможе і все-таки буду поступлю. Цьогоріч Міністерство освіти і науки України виділило для вишу 1323 безкоштовних місць. Конкурсний відбір відбувається у 3 етапи. Перший тривав з 2 по 4 серпня. Попереду ще 2. Тим, хто знайшов себе у списках, за цей час варто принести до вишу оригінали документів. Хто рекомендований 5 серпня, він зобов'язаний до 7 серпня виконати такі умови для зарахування. Ну і нарешті, хто, скажімо, все ще сподівається все ж таки потрапити на місця державного замовлення, то їм край треба тоді буде до 10 серпня подати оригінали документів на відповідний напрям підготовки. Тобто ці абітурієнти, які подали документи для вступу в електронній формі або ж все ще обирають між декількома вузами, повинні у зазначений термін прийти до університету. Ті вступники, які були рекомендовані ще раз на місце держзамовлення і не принесли вчасно оригінали документи, тільки вони втрачають право на зарахування. Всі інші, їхні місця будуть можуть рекомендуватися наступні за рейтингом, незважаючи, чи в них є копії документів чи оригіналів, наступні за рейтингом абітурієнт. Загалом цього року своє бажання вчитися у ЧНУ виявило 28 тисяч абітурієнтів.